Доброго ранку, шановні телеглядачі. 7:30 на годиннику, тож свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. На території поліцейського містечка поліція Миколаївського гарнізону провела тактико-спеціальні навчання. Охорону громадського порядку та безпеку під час виборчого процесу відпрацьовували керівники територіальних підрозділів поліції Миколаївщини, рота поліції особливого призначення, бійці спецпідрозділу патрульної поліції, ТОР, спеціальні вибухотехнічні та кінологічні служби, Національна гвардія та рятувальники. Коментує тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника Миколаївського главку поліції Максим Ахрамєєв. Навчання провели успішно, були відпрацьовані всі можливі ситуації, які можуть виникнути під час голосування. Завдання поліцейських – провести вибори безпечно для громадян, всім дати можливість проголосувати. Поліцейські та всі служби, які відносяться до Міністерства внутрішніх справ, готові до проведення виборів. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зіграв матч чергового туру регулярного сезону української суперліги. Команда Віталія Чернія у спорткомплексі «Надія» прийняла «Київбаскет». Першу чверть виграли гості 12-22. Миколаїв намагався швидко відігратись, але на велику перерву команди пішли за рахунку 38-47 на користь «Київбаскета». У третій чверті господарі завдяки 8 очкам поспіль від розігруючого Віталія Зотова наздогнали суперника 62-62. У заключній чверті боротьба тривала до останньої хвилини. За 50 секунд до кінця основного часу Віталій Зотов влучив трьоочковий та зробив рахунок 81-70. Відігратися гості не встигли. Підсумковий рахунок 83-79 на користь Миколаєва. Завдяки перемозі «Корабели» повернулись на п'яте місце у таблиці. Вже завтра команда «Чернія» зіграє ще один домашній матч чемпіонату, цього разу проти черкаських «Мавп». Сьогодні по всій території України оголошено штормове попередження. Про це попереджає прес-служба Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Згідно з повідомленням, за прогнозами синоптиків очікують сильні пориви вітру місцями до 15-20 метрів на секунду. Раніше повідомлялось, що згідно з прогнозом погоди від Укргідрометеоцентру, холода не збираються відступати з території Миколаївської області. Так, сьогодні в день температура очікується в місті максимум до 5-6 градусів тепла, вночі зовсім можна очікувати до мінус 5. У місті похмуро, але без опадів. Такими були новини на першу годину. Зустрінемось вже о 8:00 на телеканалі «Миколаїв». Слово передаю студію «Нового дня». Залишайтесь з нами.